Гэта робяць таксама у Фінляндыі. Гэта робяць у Ісландыі. У ісландскай мове таксама няшмат замежных слоў, слоў з іншых мов. Напрыклад, у Германії ці в Англії ёсць комп'ютер, во Франції ёсць асансёр. В Латвии так само нема компьютера, там есть даторс. Ну, меня здивляло завсёды в иврите, что одни слова прижились, как телефон, скажем, да? А слово махшев, ну, то есть прижилось ивритское слово, компьютер. А не прижилось компьютер. Так. Але, ну, це мусах. Коли я приїхав до Ізраїля у 93-м, ще був гараж. Але у тим годі придумали слово мусах, і тепер мої гаража не ведуть, для їх є мусах.